В лікарнях залишаються досі 55 бійців Нацгвардії, поранених під Верховною Радою. Троє з них в стабільно тяжкому стані, так повідомила новинам на першому речниця Нацгвардії Світлана Павловська. Ці бійці отримали осколкові поранення в живіт та в голову. Один постраждалих втратив око. Інші нацгвардійці переважно в стані середньої тяжкості. В столичному департаменті охорони здоров'я додали, що в медзакладах також лишаються двоє цивільних – це журналісти.